Мати померла у 2001 році, дитина-інвалід першої групи по зору залишилася проживати з відчимом у однокімнатній квартирі номер 6 у будинку номер 2 на вулиці Алексія у Сваляві. Це помешкання свого часу отримав від колишнього лісокомбінату батько матері. Він хотів її здати в дитдом у Львів. Проживала з ним, він здивався над ним, їсти не давав. Ну, я забрала її через 3 тижні після смерті матері. Він не давав їй одежу. Через 3 місяці приніс у прокуратуру її одежу. Ну, а тепер мені угрожав, що він мене посадить. Виявляється, проблема у 20 квадратних метрах. Вітчим не хоче ні виплатити прийомній дочці Олені Белла, ані жити з нею. Аби з'ясувати, чому, навідалися за вказаною адресою. Я знала, дівчинка сліпенька була. От жила з мамою, потім мама померла, її хтось забрав, опікун якийсь забрав. І дитина пішла жити в другу сім'ю. Я так думаю, якщо квартира батька, то квартира і дочки автоматично. Чоловік у квартиру знімальну групу не пустив, але позицію свою озвучив. У 2003 році вона була квартира на лісокомбінаті, і незаконно приписали, дочку померлої жінки. Чому незаконно? Вона не має права тут жити? Як в течение 6 місяців після смерті дається, строки пройшли. Все. Я теж інвалід. Що? Показати? Ні. Тож жити в одній хаті двом людям з фізичними вадами ніяк, а виплатити частку теж не може. Пенсія – 1200 гривень. Наразі жінка-інвалід проживає з опікункою, рідною сестрою матері, яка намагається захистити інтереси племінниці. Рішенням Свалявського районного суду під головуванням Гончак Лариси Федоровни незаконний наказ скасований. Белла визнана власником 1/5 квартири. Наразі стоїть питання про приватизацію квартири, але пан Михайло відмовляється оформляти документи на свою частку. Каже, після смерті хай забирає. А тим часом сліпа пані Олена проживає з тіткою, яка нею опікується уже 13 років.